Зараз їдемо на адресу було. Заборонена є щось? Ключі там, щоб не випали з права кама. Ноги під себе. Час 09 година 38 хвилин. Обшуку домоволодіння. Питання про проведення обшуку будинку, гаража, мобільних телефонів, планшетів, флеш на копичувач, відділі дисків, комп'ютерної техніки. Не можуть нас вмістити інформацію щодо вчиненого злочину. Кримінального провадження 301 по факту того, що не встановлена особа в інтернет-ресурсі Instagram, розповсюджує зображення порнографічного характеру. У мене там нічого немає. Ти чого перша? Шановні учасники обшуку, в зв'язку з частковою відмовою видати всі речові докази, проводиться обшук. Понятійся. Не передавайте нічого. Ви цим браузером користуєтесь в основному? Так. Да. Ви ним не користуєтесь? Mm.